Готуєтеся стати бабусею, боїтесь, що відстали від новітніх технологій та підходів у вихованні дітей? Відвідайте курси. Спеціальні лекції для бабусь та дідусів проводять у Львівському обласному пологовому будинку. Чого навчають? На занятті побувала Вікторія Балицька, вона розповість. Усі ці жінки скоро стануть бабусями. Серед них лише один майбутній дідусь. Його син та невістка чекають на малюка. І хоча до його народження ще кілька місяців, Богдан готується їм допомагати. Можливо, такий час настане, що вони, ну, в них якісь справи появляться, а то треба буде допомогти. Треба бути в курсі справ. Донька Галини народжуватиме днями. Майбутня бабуся не забула, як 30 років тому доглядала свою донечку. Але зараз все інакше. Ми вибирали ковдручку, ліжечку для дитини. І, як правило, я от читала і кажу, давай купимо пухову ковдручку. Дитині буде тепло, це буде дуже комфортно. Дочка говорить, ні, не потрібно пухової ковдручки. Потрібно ковдручку з якимсь іншим наповнювачем, тому що така ковдручка буде створювати ефект сауни. Щоб допомога доньці була ефективною, Галина навчається. На курсах досвідчений неонатолог розповідає про сучасний догляд за немовлям. Виявляється, що пупкову ранку вже давно не обробляють зеленкою та перекисом водню, а промивають водою. Тримаєте два пальці, замочуєте тампончик і такими ковшеподібними рухами, ніби ми щось хочемо забрати, так? Вимили, так? І іншим чистим витерли на сухо. Немовлят уже давно не загортають у пелюшки, одразу після народження одягають під гузок. Отже, потрібне практичне заняття. Хочу їсти, хочу. Ви кого чекаєте? Внука чи внучку? Чи ще вам не казали? Та щоб раз було з ким на рибалку ходити. Ну, то мусите добре вдягати, потім вам на рибі згадає. Такі курси в Львівському обласному пологовому будинку започаткували, щоб у сім'ях не виникало конфліктів. Для того, щоб не було непорозумінь вдома, якщо є така ситуація, що допомагають у виходжуванні діток бабусі, дідусі, так, що ми маємо мати однакові знання. Окрім практичних навичок, майбутні бабусі та дідусі отримують і психологічні поради. І ось найважливіша. Вони ні в якому випадку не мають заміняти батьків. Що основним, хто доглядає, хто виховує, це є батьки. Так, а справа бабусі, дідусі, коли є потреба, коли просять батьки. Курси безкоштовні, їх проводять раз на місяць. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.